Одразу три вантажівки не змогли розминутися на трасі Миколаїв-Херсон в ніч з 29 на 30 серпня. Біля села Шевченкове у Вітовському районі КАМАЗ з невідомих наразі причин на швидкості з'їхав з дороги, де врізався в причеп іншої фури, що стояла на узбіччі. Через секунду КАМАЗ наздогнав ДАВ, що рухався позаду. За попередньою інформацією, водій винуватець аварії заснув за кермом. На жаль, від отриманих травм він помер на місці пригоди. Ще одного керманича доправили до ближчої лікарні з численними травмами. Через потрійну ДТП на трасі утворився величезний затор, ліквідувати який вдалося лише через декілька годин.